Кіровоградщина в помаранчевій зоні, вертольоти для тяжкохворих та де розважити малечу вихідними – розкажемо у випуску новин на телеканалі «Вітер» прямо зараз. Добрий вечір. Важких хворих Кіровоградщини до медзакладів доставлятимуть на вертольоті. В Україні запрацює гелікоптерна медична служба. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Йдеться про екстрену медичну допомогу, при якій пацієнта можна доставити у медзаклад з будь-якого, навіть найвіддаленішого куточка країни повітряним судном. Друга складова цієї програми – підтримка вітчизняної трансплантології. До програми долучили два вертольоти. 1 квітня пілотний проєкт стартує у Львівському регіоні, а з 1 травня – у Київському регіоні, до якого і входить Кіровоградська область. Кіровоградщина від сьогодні в помаранчевій карантинній зоні. Причина збільшення рівня з госпіталізації хворих на коронавірус та осіб із підозрою. Це означає, що карантинні заходи посилюються. Обмеження у помаранчевій зоні будуть такими ж, як і в жовтій зоні. Утім, будуть введені посилені заходи з контролю за дотриманням протиепідемічних заходів. Крім цього, місцева влада зможе вводити додаткові обмеження. Непридатною для вживання виявилась питна вода із криниці у каплиці святого Даниїла в Кропивницькому. Проби води працівники лабораторного центру взяли місяць тому. У воді виявили вдвічі перевищений вміст нітратів та радіологічне забруднення. Споживання такої води є небезпечним, кажуть у Держпродспоживслужбі. Це може спричинити низку захворювань. Вона є не питьевою, її не можна використовувати як, навіть як технологічну, тому що тут йде перевищення парадону, тут в воді знаходиться уран, це одні з найбільших таких показателів, в два рази перевищають показання по нітратам і амонію. Що значить нітрат і амоній? Це значить, що в цій воді остатки, вернее, идут подземные воды из сливных ям, которые вокруг этого источника, частный сектор, который не канализирован. И все пользуются сливными ямами, и через подземные воды вода попадает в этот источник. Це захворювання серцево-судинної системи, захворювання щитовидної залози, захворювання нирок, шлунково-кишкового тракту. І також це надзвичайно небезпечно для діток до 3 років і для людей старшого віку. Це може призвести до такого небезпечного захворювання, як метгемоглобінемія. Іншими словами, це кисневе голодування. Це захворювання, при якому у кров не потрапляє необхідна кількість кисню. І таким чином наслідки можуть бути навіть смертельними для людей. Майже два десятки власних брендів та співпраця з відомими європейськими компаніями. Одне з найбільших підприємств Олександрії – Катеринославські меблеві майстерні – продовжує розвиватись. Підприємство є лідером на ринку виробництва матраців та аксесуарів для сну в Україні. А якість продукції вже давно підкорила і покупців з-за кордону. На нього припадає чверть загальноміського обсягу реалізованої продукції. А це наповнення бюджету Олександрії та робочі місця. З виробничими потужностями під підприємства знайомилася і наша знімальна група. Здравствуйте. Здравствуйте, Сергій Анатолійович. Анатолій Васильович. Дуже приємно. Підприємство «Катеринославські меблеві майстерні» на ринку вже 13 років. За цей час тут збільшили не лише обсяги реалізованої продукції, а й кількість робочих місць. В Олександрії ми з 2008 року, в январі 2008 року ми запустили производство. На сегодняшний день общая производственная площадь 35 плюс-минус тысяч квадратных метров. Начинали мы где-то с порядка 10 тысяч. На сегодняшний день мы увеличили площадь почти, ну не почти, а в 3,5 раза. 1300 человек на сегодняшний день компании работает целиком. Из них 989 на сегодняшний день, то есть почти 1000 человек, это жители непосредственно Александрии и района. Нині це вже цілий виробничий комплекс з трьох підприємств, розташованих на одному промисловому майданчику. Основний вид продукції – це матраци та аксесуари для сну. Это у вас, условно говоря, для покупателей, которые оптово там закупають, да, вони приїжджають, ви їм здесь демонструють. Випускають 18 власних брендів і працюють з такими відомими марками, як Юск та Дормео. Такого навіть не очікували, коли створювали підприємство, говорить засновник. Навіть перевиконали
очікування. Перевиконувачі. На підприємстві також є власні лінії з виготовлення проволоки, пружин та поролону. Загалом працює 8 цехів. У нас найбільший з цих цехів. Тут працює около 400 чоловік. Ми займаємося виготовленням готової продукції, випускаємо матраси, випускаємо супутні товари, подушки, одіяла, на матрасники. Ну, в общем, все, що вам було приємно спати. Завоювали довіру споживачів і звання лідера з виготовлення матраців в Україні завдяки якості продукції. У нас дві лабораторії. Одна для контролю кінечного продукту матрасів. Тобто ми робимо серії іспитань, згідно протоколу європейського ЄН-1957 на матраси. І є, оскільки ми є производителем пенополіуретану, є власна лабораторія контролю качества пени в тому числі. Підприємство інвестує кошти в інші сфери міста. Збудували храм Різдва Христового та підтримують заклади освіти у Приморському мікрорайоні. Соціально захищені і працівники. Соціальні гарантії є, оплачуються лікарні, тобто повний соцпакет. У нас прекрасна столова. Тобто, ну, вроді би ніхто не жалується, всі довольні. Щодо перспективи, то у найближчі роки планують розширити виробничий комплекс і подвоїти обсяги виробництва до 1 мільйона матраців на рік, а також збільшити кількість робочих місць у 1,5 рази. Як не дивно, але основна проблема на шляху реалізації цих намірів – це нестача професійних кадрів та кваліфікованих робітників. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Державну підсумкову атестацію для 4-х та 9-х класів скасували. Відповідне рішення ухвалили в Міністерстві освіти і науки України. Усе через те, що в країні вже понад рік діє режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією. Відтак, наприкінці навчального року учні 4-х та 9-х класів звільнені від обов'язкових іспитів. Такому нововведенню учні кропивницьких шкіл зраділи, кажуть, дистанційно навчатися складно, тож відміна шкільних іспитів розвантажує навчальний процес. Під час дистанційного навчання деякі теми були засвоєні гірше, ніж під час офлайн-навчання. Також державна підсумкова атестація спричинила б сильне навантаження на психічний стан дітей, які б здавали ДПА. І їм було б це важко. А відміна державної підсумкової атестації, скажімо, зробила таке полегшення. Для мене це як гора з плеч. Зранку, коли я почула цю новину, емоції були трохи перемішані. З одного боку, тепер немає такого великого стресу, як це було. З іншого, звичайно, шкода усієї цієї підготовки, але я сподіваюся, знання, які я здобула під час навчання, в тому числі дистанційного, будуть використані мною на ЗНО. На відміну від підсумкових контрольних робіт, тобто річних контрольних робіт, ДПА проводиться за теоретичним матеріалом декількох класів. Тому я вважаю, ДПА є важливим зрізом і логічним етапом в процесі навчання як для учня, так і для самого закладу в якості моніторингу і корекції подальших дій закладу. Я вважаю, що цьогорічна відміна ДПА в 9 класі з боку Міністерства освіти є логічним кроком в умовах сучасності. Щомісячну стипендію міського голови призначили юним науковцям Малої академії наук з Олександрії. Відповідне положення затвердили члени виконкому міськради. Стосується воно учнів шкіл, які стали переможцями конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Стипендію платитимуть з вересня по травень за підсумками попереднього навчального року. Розмір залежить від кількості призових місць і номінацій. 300 гривень за зайняте призове місце в одній номінації, 500 гривень за зайняті призові місця у двох і більше номінаціях. Вже у наступному навчальному році щомісячну грошову нагороду міського голови отримають 8 стипендіатів. Мені дуже приємно повідомити, що це вперше в Олександрійській міській раді приймається таке рішення. І це і заохочення, і стимул наших юних науковців, наших школярів для того, щоб вони займалися такою діяльністю. Я знаю особисто, що діти дуже задоволені, ми з ними спілкувалися, і коли ми оголосили про те, що ми плануємо їм запровадити таку стипендію, то вони зустріли таку новину оплесками. Звичайно, можливо, сума і невелика, але все одно це гарний стимул для того, щоб дитина розуміла, що її праця оцінена.
Картини маслом, плетіння, вишивки, поробки та навіть відреставровані колись викинуті ляльки. Свої таланти продемонстрували працівники комунальних служб Кропивницького. Влаштували виставку вперше до професійного свята. Бачила її наша Марія Тарасенко. Серед сотні творчих робіт вирізняється десяток ляльок радянського та німецького виробництва. Їхня реставраторка – працівниця ЖЕО номер 2 Ольга Резніченко. Іграшки майстриня знаходила на міських смітниках. Вони були пошкоджені. Майстриня їх відновила, відремонтувала, одягла. І вона їх колекціонує. Це її колекція відреставрованих ляльок часів, радянських часів. Ще в нас є роботи художниці. Я вважаю, що це дуже гарні картини, які намальовані маслами. Це робота нашої прибиральниці з ЖЕО номер 2. Теж дуже цікаві картини, які можна... Деякі з наших працівників їх вже навіть бажають придбати. Навчитися малювати мріяв з дитинства, але пішов у художню школу лише 3 роки тому. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток. Розповідає, найбільше подобається зображувати портрети і архітектуру. Десь приблизно рік назад я почав малювати великі портрети. До цього я малював маленькі ескізи в блокнотах, на паперах, на куточках паперів. Восени я намалював цілий... ряд портретів, присвячений жінкам. Було 10 портретів жіночої статі, одна із них афроамериканка була. І я їх роздаю друзям. Портрети поїхали в Харків, в Одесу, в Тернопіль, в Києві. Так, там, де мої друзі, там мої портрети. Переглянути виставку прийшли близько сотні людей. Працівники комунальних служб та керівництво міста. Після святковий концерт. З нагоди професійного свята найсумліннішим робітникам міський голова Андрій Райкович вручив грамоти, символічні подарунки та іменні годинники. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Меморандум про взаєморозуміння між Кіровоградською обласною державною адміністрацією та компанією POSCO International Corporation підписали очільник регіону Андрій Назаренко та директор POSCO International Україна Санг Мін Пак. Сторони заявили про наміри до здійснення взаємовигідної співпраці, спрямованої на розвиток сільськогосподарської галузі та розширення інвестиційного співробітництва в області. Саме основне, що корейська компанія знає про Україну, тому що у 2019 році була зроблена велика інвестиція, і корейська компанія POSCO придбала річковий термінал. Вони вже знають, як робити бізнес в Україні, і саме головне, що вони хочуть його розвивати. So for the next steps we are looking for... Одним з наших подальших об'єктів потенційного інвестування можливо будуть об'єкти, пов'язані з інфраструктурою, а саме наземні елеватори. Це як стратегія створення додаткової прибутковості та розвитку інфраструктурних об'єктів. І для нашої компанії цікаво дізнаватися про Україну, дізнаватися про ті можливості, які існують в Україні. Театральний тиждень для дітей і дорослих розпочався у Кропивницькому. Організували його актори Академічного обласного театру «Ляльок» до свого професійного свята. Найменшим глядачам підготували музичні та повчальні казки, ігри з ростовими ляльками, вікторини, танці та подарунки. Не забули й про дорослих. На них чекає магічне задзеркалля. Як готуються до вистав та як оживляють ляльок на сцені, дізнавалася наша Анна Гончаренко. 39 років присвятила театру «Ляльок» заслужена артистка України, а нині головна режисерка театру «Ляльок» Вікторія Ставріаніді-Стогодюк. За цей час оживила на сцені сотні персонажів, втім і досі не втратила зацікавлення до справи. Особливість театру кукол ще й в тому, і специфіка, що ми можемо зробити з допомогою наших средств виразительності, тобто кукли, іменно
какие-то особые движения, особые ситуации разыграть, такие, какие не может человек сделать в обычной жизни, а значит и в драмтеатре. То есть у нас могут быть моменты какие-то мистические, фантастические. К примеру, в живом плане не может голова голову отрубить, и она покатилась по сцене. А у нас это возможно в спектакле. У нас летают сабли, у нас разговаривают предметы. Усі ляльки народжуються теж у театрі. У його майстернях створюють і реквізит. Нині триває робота над балериною. Аби нова лялька з'явилася у виставі, її образ треба продумати до найдрібніших деталей. Зазвичай на це витрачають понад місяць. Ручки, ви бачите, із папі-маше виліплені, але вони будуть теж лівкаситься. Лівкас – це от чим обработана личка кукли. Покрита не просто папье-маше зачищенная, а еще и такой тон, прежде всего, грунтовка и цвет придается кукле. У роботі лялькаря важливо правильно підібрати характер персонажа, продумати кожен його рух. І зважаючи на технічні характеристики ляльки, влучно підібрати темперамент і голос для партнера. Так в арсеналі актора безліч образів. Нужно для этого изучить маску куклы. И посмотреть на какие-то нюансы этой маски. Если глаз прищуренный, если губы оттопыренные, например, значит, нужно в маску и подобрать голосовую характеристику. Мы изучаем пластику куклы, то есть какие возможности данной куклы. Самое главное – это проживать роль своего героя, пропускать через себя и через пластику куклы. У рамках театрального тижня планують показати не лише вистави, а й концертні номери. Проводитимуть майстер-класи та виставки. Приглашаю всіх, і взрослих, і дітей в наш театр кукол. Приходите, ми вас чекаємо з нетерпінням. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Проведіть час з дітьми. Театр для цього – прекрасне місце. Тим паче попереду вихідні. А чи сонячними вони будуть, наша Марія Тарасенко розкаже. Залишайтеся з нами. Температурний фон трохи знизиться, проте, за даними синоптиків, він все одно вищий за кліматичну норму для цього періоду. Тому могло бути ще холодніше. 20 березня очікуються опади у вигляді мокрого снігу. Місцями ожеледь. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 3-5 градусів тепла, вночі від плюс до мінус 1 градусу. У Кропивницькому в день температура коливатиметься від 2 до 7 градусів із позначкою плюс, вночі близько нуля. Чекаємо нового тижня і поступового потепління. Бажаю вдалих вихідних!